я готував обід, метрів за 200 зірвалося снаряд, побивало вікна зовсім, повиносило все. Позвонив син і каже: «Папа, їжджай в Тернопіль». Так Володимир Новохатько пригадує той день, коли йому довелося покинути рідний дім. Це було 14 березня. Каже, у Миколаєві в нього лишився син, до якого він телефонує щодня. Передає, що кожного дня йде обстріли. За сутки, за одну добу біля магазину, десь метрів за 400, зібрався снаряд, 9 чоловік було насмерть вбито і чоловік 19 ранено. До Тернополя чоловік переїхав, бо жив тут раніше. Пригадує, тренувався у Тернопільському замку. Каже, зазвичай заняття відбувалися на другому поверсі. У залі поруч борці відпочивали. Там стояли мішки з сахаром, а тут цукром, а тут стояв самовар, і ми тут пили чай. Тут ці борці, які закінчували тренування, вони приходили сюди і пили тут чай. Так. Ну, тут в цьому приміщенні я почув, мені вручали орден «Знак пошани» за спартакіаду народів СССР. У цій спартакіаді чоловік переміг у 1967-му. Каже, це були для нього найважчі змагання. Я перед змаганнями хворів, ні одної тренування не провів. І поїхали на спартакіаду, але, як вони сказати, сила волі. Так, і Божий дар. Звання чемпіона Європи Володимир здобув у 1968-му в Швеції. Він виступав у ваговій категорії 70 кілограмів. У 1970 році чоловік травмувався. Після цього почав тренувати інших. Володимир показує фото спортсменів, з якими займався. Цей у мене тренувався, а цей уже його учень. Це Олег Баламутов, а Ігор Курочкін. У Миколаєві до повномасштабного вторгнення російських військ Володимир тренував дітей. Розповідає, зараз більшість з них виїхала за кордон через війну. Йому теж пропонували поїхати. Проте чоловік відмовився. Каже, вірить у перемогу України. Діти, внуки зараз вже борються за свою землю. Я думаю, ніколи вже зі мене не дамо. Скільки не було положено людей. Але все одно, як сказав і в Маріуполі, ми всі поляжемо, але не віддамо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.